Напередодні міський голова Дніпра пообіцяв сенсаційну заяву. Отже, дочекалися її і ви. Наступного року підвищать зарплату працівникам комунальної сфери. Таким чином, зарплати транспортників збільшаться в середньому на 1500 гривень. Зростуть заробітні плати і у інших працівників комунальної сфери. На збільшення зарплат співробітників КП в мерії виділять близько 200 мільйонів гривень. У середньому доходи комунальників зростуть на 26%. За словами міського голови, фактично зарплата збільшиться на 1500–2000 гривень, а в деяких випадках зростання заробітної плати складе близько 80%. Я сподіваюся, що таким образом ми будемо стимулювати наших земляків працювати на благо територіальної громади, на благо міста. Эта инициатива имеет, кроме того, и серьезное макроэкономическое значение. Потому что в любом случае часть из этих денег вернется к нам в виде НДФЛ. Это потребление. Люди понесут эти деньги в сферу обслуживания, в магазины. Она, денежная масса попадет в народное хозяйство.